Розпочинаємо цей випуск із неприємного повідомлення про аварію, що сталася на трасі Київ-Одеса. Близько 5-ї ранку на автошляху зіштовхнулися автівки. В результаті аварії загинули 3 людини. За попередньою інформацією, 19 постраждали. Подробиці події знає журналістка Одеса Лайф Ольга Мельниченко. Масштабна автотроща сталася на 313-му кілометрі автодороги Київ-Одеса неподалік села Любашівка. Встановлено, що зіткнулися дві вантажівки та три легковики. Наразі відомо, що загибли троє людей, ще 8 ушпитали до районної лікарні, серед них 5 – це підлітки. Точна кількість загиблих та постраждалих поки що встановлюється. Встречні машини почали моргати. Тобто щось случилось. Я почав притормажувати, останавливатися. Все, внизу упал сильный туман. Я резко увидел огни, фуры, резко остановился. Уже было ДТП. Volkswagen Multivan, маленький микроавтобус, въехал взад фуре. Я успел остановиться. За мной успела остановиться еще машина. ВАЗ-2109, не знаю. Все, ребята тоже успели выскочить с машины. И в этот момент фура сносить наші машини. Ось ми бачимо, що автівки внаслідок зіткнення, вони загорілися і всі практично згоріли вщент. І також на місці ми бачимо, працюють купа правоохоронців, рятувальники, криміналісти, і всі обставини трагедії поки що встановлюються. А ви говорили, там останавливати хтось питався? Ну, він погиб, його фура збив. Він був за рулем чого? Не за рулем, пасажирами. І водитель, по всій видимості, першого грузовика, второй. У салоні водія, який, власне, вцілів, перебували 19 пасажирів. А саме дитяча футбольна команда, яка поверталася з гри у Києві. У лікарні наголосили, що ніхто з пасажирів нічого не пам'ятає. Адже у той момент, а це була 5-та ранку, усі спали. Пацієнти поступили в течение получаса після аварії, доставлені машинами швидкої допомоги. Количество людей, поступивших 8, з них 5 дітей, 3 зрослих. Госпіталізовано один. Одна людина відказалася і одразу транспортована в місто Київ. В якому стані? Ці, що амбулаторно, легкі, там ушиби ссадини, а госпіталізований з щерепно-мозковою травмою і ушибами м'яких тканей. Протягом усього дня рух на 313-му кілометрі автодороги Київ-Одеса був ускладнений. З траси прибирали згорілі залишки від авто. Тому об'їзд у бік Одеси був організований по Старокиївській дорозі. Всі обставини трагедії встановлюють. За даним фактом, у поліції вирішують питання про відкриття кримінального провадження щодо порушення правил дорожнього руху. За минулу добу від ускладнень, викликаних коронавірусною хворобою в Одеському регіоні, померло 58 осіб. Така цифра вперше зафіксована від самого початку пандемії. Зазначу, що вже тиждень Одеська область лідирує за кількістю нових хворих. Отже, за останню добу у регіоні COVID-19 підтвердили у 1606 осіб. Спробуємо уявно розмістити нових хворих у швидкісному потязі «Інтерсіті». Так от, для цього нам знадобиться 3 абсолютно заповнені потяги і на додачу ще 9 вагонів, у якому буде зайнято 24% від усіх місць. Вражає, чи не так? Що ж стосується безпосередньо Одеси, то за минулу добу хворобу підтвердили у 793 осіб, що становить майже 50% від загальної кількості хворих. У важкому стані перебуває 243 пацієнти, 14 осіб підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Станом на сьогоднішній ранок в опорних лікарнях Одеси вільними лишаються 39 ліжок для шпиталізації пацієнтів із коронавірусом. 8 з них у міській клінічній лікарні номер 5, 10 місць в інфекційній лікарні, 5 вільних місць у першій, 9 ліжок залишилося у міській дитячій лікарні номер 3 і у пологовому будинку номер 2 – 7 місць. А от у 10-й лікарні ліжок для шпиталізації вже немає. Не дивлячись на страхітливі показники росту захворюваності, в Одеській області є всі шанси вже через декілька тижнів перейти до помаранчевої зони. Про це на колегії, яка відбувалась в Арцизі, заявив перший заступник міністра охорони здоров'я України. За його словами, на ситуацію може вплинути вакцинація. Про що ще говорили і до яких висновків дійшли – у нашому наступному сюжеті.
Близько півсотні медпрацівників та голів місцевих рад в залі та 120 слухачів в режимі онлайн. В Арцизькій міській раді прийшло виїзне засідання колегії обласного департаменту охорони здоров'я. До Арцизу й приїхав перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Комаріда. Спершу делегація відправилася до Арцизької лікарні, де відкрили нове прийомне відділення невідкладної медичної допомоги. Його відремонтували в рамках великого будівництва. Подарували кисневу станцію за 5 мільйонів гривень. Согласно протоколу, ми всі лікарства виписуємо безплатно, виділяємо безплатно. Але є препарати, які в даний момент от больному показано препарат типу Актемри, типу Ремсидивіра, який не зовсім поступає в наші аптеки. От Актемру нам виділив Госдепартамент, але це на 7 чоловік. Остальні ми чекаємо. Зараз обіцяють, от тільки що був у нас заступник міністра, він говорить, що на наступній тиждень буде розподілення, по серйозності ми отримаємо і Ремсидивір. А ось і відділення невідкладної медичної допомоги. Але в кабінатах з сучасним обладнанням не вистачає кадрів. Лікарі невідкладної допомоги перейшли в ковідне відділення, де невідкладної допомоги потребує 120 хворих. На колегії основну увагу приділили темі ковіду та вакцинації. Заступник міністра зауважує, що ситуація в Одесі гірша, ніж Дніпрі. Проте є надія, що за кілька тижнів кількість хворих стабілізується і регіон перейде з червоної зони в помаранчеву. Стан готовності Одещини я оцінюю як задовільний станом на зараз. Можна би було говорити про кращу ситуацію, якби область була не в червоній зоні. Але враховуючи, що область попала, область постійно розширює ліжковий фонд, забезпечена киснем і зараз виконує план по вакцинації населення, вже після входу в червону зону, то можна говорити про певні покращення. І якщо така динаміка буде зберігатись, то, звичайно, через кілька тижнів область вийде з червоної зони. Прикладом залучення нових кадрів вказують на роботу медицинської системи саме в Арцизі. З 2016 року медикам надають або орендують житло. Програма кадрів, яка на той момент компенсувала стоїмость оренди житла для немолодих спеціалістів і комунальних услуг, впоследствии була модернізована і ми почали покупати квартири для врачей. Также сегодня уже ввели подъемные для новоприбывших врачей. И это сегодня дает возможность молодому врачу приехать, понимать, что у него будет свое жилье, которое он может приватизировать через определенное время. Незважаючи на ситуацію з ковідом, на лікарні чекає велике розформування. А невдовзі на оновлення діючих держава виділить 1,5 мільярда гривень. У червоній зоні початкова школа після канікул працюватиме очно. Проте для тих батьків, які не хочуть водити дітей до школи у розпал пандемії, організовують дистанційні класи. Про це заявила голова Департаменту освіти і науки Одеської міської ради Олена Буйневич. За її словами, найближчим часом вчителі проведуть опитування серед батьків та складуть списки охочих вчитися дистанційно. Якщо увесь клас вирішить вчитися вдома, то викладати дітям буде їх вчитель. А тим часом меру Одеси не вдалося знизити заставу у 30 мільйонів гривень. Розгляд скарги Геннадія Труханова перенесли через відпустку одного з суддів. Заставу мер Одеси так і не вніс, каже, що таких грошей у нього немає. А я нагадаю, Геннадія Труханова разом з іншими чиновниками міської ради підозрюють в участі у злочинній змові, захопленню землі та отриманні неправомірної вигоди. Злочинне угрупування заробило мільярд. Місто недоотримало більше 600 мільйонів гривень. Загалом про підозру повідомили бізнесмену Володимиру Галантерніку, меру Одеси Геннадію Труханову та його правій руці і заступнику Олегу Брендаку, а також голові постійної комісії з питань комунальної власності Одеської міської ради Василю Шкрябаю та керівниці юридичного департаменту Інні Поповській. Поки ще не всім учасникам схеми обрали запобіжний захід. А поки одні судові засідання відкладають спійманих на корупції, від роботи не відлучають. Суддя Київського районного суду відмовив слідству у відстороненні від посади топ-чиновниці управління капітального будівництва Одеської міської ради Ольги Буц. Це та сама чиновниця, чиє ім'я є у кожному тендері УКБ на багатомільйонні закупівлі. Свою позицію суддя Віктор Чаплицький, який займається розглядом справи, пояснив тим, що слідчі не надали істотних доказів про те, що чиновниця зможе знищити або ж підробити документи, якщо залишиться на посаді. Проте за рішенням суду Ольга Буц наразі перебуває під цілодобовим домашнім арештом з правом відвідувати лише медичні заклади. А я нагадаю, Ользі Буц інкримінують участь у корупційній схемі.
За інформацією слідства, під час ремонту стадіону у школі номер 27 чиновниця підписувала акти, у яких була значно завищена вартість будматеріалів та об'єми виконаних робіт. Таким чином, бюджет міста втратив більше 900 тисяч гривень. Санкції статті передбачають до 5 років ув'язнення. Про судові справи, у яких фігурують чиновники мерії, ми маємо змогу поговорити з адвокатом Дмитром Бакуліним. Він просто зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас у нашому етері. Добрий вечір. Доброго вечора. Як ми бачимо, це вже друга справа, у якій фігурує одеський міський голова, яку намагаються затягнути. Скажіть, будь ласка, чи означає це те, що справу намагаються, так би мовити, злити? Взагалі, про що це говорить? Ну, це звичайна стратегія защиты либо адвокатів, либо вже самого мера тягнути процес. Я так понимаю, он может тянуться для понимания, да, телезрителей и до перевыборов, а может быть там и ситуация как-то изменится. Судебная система в общем и целом – это очень длительные процессы. Поэтому то, которую защиту вы для себя изберете, чаще всего зависит и результат. Дуже цікаво було почути, як ви вважаєте, що стосується підлеглих Геннадія Труханова. Чому їх не відлучають від посадових обов'язків? Як так стається? Я думаю, здесь этот вопрос правильно было бы задать все-таки суддям, которые не удовлетворяют ходатайство стороны обвинения, да, в нашем случае следователей, не усматривает в действиях обвиняемых, да, уже статус, так как дело уже в суде находится. Ну, здесь, опять же, практика неоднозначная. Кого-то отстраняют, кого-то не отстраняют. И здесь сказать однозначно, насколько это решение законное, либо же незаконное. Ну, это такая позиция профана. Мы все-таки адвокаты. Я вас зрозуміла. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за вашу експертну думку, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку із нами був адвокат Дмитро Бакулін. А ми рухаємося далі. Золотий міст. Аварійний іванівський шляхопровід відремонтують, щоправда, у кращих традиціях мерії міста. Майже за 1,5 мільярда гривень. За ці кошти міст планують подовжити, збудувати дворівневу розв'язку. І у такий спосіб хочуть розвантажити доволі ускладнений трафік. Проте проєкт розкритикували і фахівці у галузі транспорту, і архітектори. Їх думки збирала сьогодні Вікторія Спринчак. У годину пік іванівський шляхопровід перетворюється на суцільний жах для автомобілістів. Міст потопає у заторах і давно потребує реконструкції. У мерії обіцяють проблему вирішити, більше того, збудувати тут сучасну дворівневу розв'язку. Так виглядатиме іванівський шляхопровід після реконструкції. Його планують подовжити, а під конструкцією розширити проїжджу частину і створити круговий рух. Цей проєкт в Одесі розкритикували. Мовляв, розвинені країни нині відмовляються від багаторівневих естакад, бо це навпаки сприяє збільшенню автомобілів на дорогах. Тож надають перевагу будівництву тунелів, а проблему заторів вирішують, розвиваючи громадський та велосипедний транспорт. Натомість у нас будують дороговартісний міст, а жодних умов для велосипедистів та пішоходів не передбачено. Пішоходна історія там, звісно, буде неудачна, неудобна. Тобто людям прийдеться місце самого короткого пути, самого комфортного, куди-то обходити, щоб там від якоїсь розв'язки відійти, від перекрестка. Ну, це один із недостатків цих многоуровневих естакад. За попередніми підрахунками, реконструкція коштуватиме більше 1 мільярд гривень, а транспортну проблему Іванівського мосту вона повністю не вирішить. Більше того, коли розпочнуться ремонтні роботи, в заторах опиняться сусідні вулиці. Тобто вони кажуть, що така довга конструкція, там знизу кола, вона знизить затори. Можливо, на деякий час вона і знизить, але не на багато і не на 1 мільярд гривень точно. Тобто ми там зекономимо 5 секунд руху і витратимо 1 мільярд гривень, а, наприклад, за ці кошти можна було б замінити там половину маршруток гарними автобусами в Одесі.
там изначально были заложены неверные данные. Через вот этот вот транспортный узел в сутки проезжает 200 грузовиков. В сутки 200 грузовиков. Вы понимаете, что это ложь? И что такое, ну, эти данные, которые как бы заложены в транспортное моделирование, и там перспектива там, на 10, 20, 30 лет дальнейшего развития транспортной системы города, там как бы, ну, увеличение через 20 лет там, до 400 грузовиков в сутки. Ну, это бред сумасшедшего. В Асоціації архітекторів Одеси запропонували мерії свій проєкт реконструкції Іванівського шляхопроводу. Переконують, завдяки йому місто стане привабливішим і зручнішим для одеситів. В Європі подібні технічні рішення виконуються за счет тунелей, причому не закритих тунелей, а просто, як, грубо говоря, глибока траншея, яка опускает автомобили под землю, уменьшает шумовую нагрузку, и, скажем, люди, которые находятся на поверхности земли, на них не давят эти эстакады и этот шум. Втім, у мерії Труханова пропозиції відкинули і наполягли на будівництві саме естакади. Хоча коштів в бюджеті на неї немає, їх проситимуть у держави. Скоріше за все, це буде в рамках цього великого будівництва. Ну, хоч так. Насправді в Одесі немає коштів побудувати його за свій рахунок. У нас весь бюджет міста на наступний рік на дороги, включаючи ямковий ремонт, це 370 мільйонів гривень. А тут тільки на один цей міст потрібно 1,3 мільярда. У мерії вже погодили і за 8,5 мільйонів гривень замовили проєктну документацію. Це, до речі, вже третій проєкт, а ремонт так і не починають. Експерти прогнозують, що вартість реконструкції шляхопроводу може зрости, а ремонт затягнеться на роки. Ми не вкладаємося ніколи в бюджети. Тим більше, ми повинні прекрасно собі віддавати відчіт, що ця стройка не на один і не на два роки, це года три. Она з нашими темпами, а то і 4 роки. То, соответственно, за это время, естественно, и инфляция, и все остальное будет повышение расходов бюджетных. Это однозначно. Поки ж тривають проєктні роботи, що орієнтовно завершаться у грудні. Тож автомобілістам варто запастися терпінням, бо реконструкція розпочнеться вже наступного року. Ну а одесити оновлений Іванівський міст побачать ще не скоро. Вікторія Спринчак, Андрій Налупов, Одеса Лайв. Ви дивитесь «Великі новини» і у другій частині випуску поговоримо про таке. Будували-будували, а що на ділі? Як зараз виглядає зона відпочинку так званого одеського Голлівуду? Курортний сезон завершено, а пляжем все ще не пройти. Замість шезлонгів тепер паркан. Як відзначають своє професійне свято кухарі? Не голівудський прийом на Живаховій горі. Кілька років тому проєкт за 1,5 мільйона гривень отримав перемогу у громадському бюджеті. Але замість обіцяного благоустрою гора, яка розташована вздовж берегової лінії Куяльницького лиману, вже давно перетворилася у стихійне звалище у нібито грецькому стилі. Більше про місцевий Голлівуд в інспекції Світлани Довжук. Наша інспекція розпочинається от з такого квесту. Щоб піднятися до Живахової гори та оцінити ось ці написи, взагалі благоустрій, потрібно подолати чималий шлях. А якщо б я була на підборах, а не в кросівках, а якщо зараз був би дощ або ожеледиця, то сюди жоден би турист не змог би потрапити. А от як виглядав проєкт благоустрою Живахової гори. Намальований від руки шедевр оцінили в майже 1,5 мільйона гривень. За ці гроші автор проєкту планував облаштувати зону відпочинку в давньогрецькому стилі, посилаючись на античне святилище на честь богині Деметри, яке розташовувалося на горі в 5 столітті до нашої ери. Проте в одеській мерії щось пішло не за планом. Голлівуд на мільйон. Ну, може, трохи менше. От ми піднялися на Живахову гору, аби оцінити цей благоустрій за майже 1,5 мільйона гривень. І що від нього залишилося? Тут неможливо не пройти, не проїхати, тому що все заросло бур'яном, який завишки мого зросту. Дійсно, ми зараз знаходимося на тому місці, де повинна була бути прокладена доріжка для прогулянок, але її тут вже немає. І не було ніколи. І на задньому фоні ось ці відомі букви, які повинні були приваблювати усіх туристів, до них також не підійти, тому що тут сплошні джунглі.
Замовниками робіт на майже 1,5 мільйона гривень знову стали підлеглі Труханова – управління з питань взаємодії з органами самоорганізації населення. Цей дивний за назвою орган має налагодити діалог між одеситами та мерією у приватному секторі, але чомусь не проконтролював самі роботи та підрядника. Тепер справою займається прокуратура. З'ясовано, що підрядник привласнив бюджетні кошти під час капітального ремонту та благоустрою території зони відпочинку Живахова гора в Одесі. Обвинувачений вніс до актів приймання виконаних будівельних робіт недостовірні відомості щодо обсягів фактично виконаних робіт та їх вартості. Разом з тим, згідно висновку експертизи, напис «Живахова гора» не відповідає кошторисній документації. Місцеві також не оцінили грецького благоустрою. Кажуть, що сміття там стало ще більше. Нічого нету. Уже 2 роки. А як ви думаєте, скільки цей благоустрій коштує? Я не знаю. Говорят, много. А от наскільки би ви його реально би оцінили по факту? Ну, 1300. Ну, там 1,2 мільйона, говорять, випили. Так, а 1,5 мільйона це коштує, ну, за документ. Ну, от видите, наскільки откатали. Вот так. И ничего там не делается, понимаете? Нет, оно столько не стоит. Там, наверное, большую часть даже украли для видимости. Хотелось бы лучшего, конечно. Там и деревья хорошие можно высадить, и цветы. Но кто это будет ухаживать? А от хто повинен обслуговувати так звану зону відпочинку, ми також поцікавилися. Щоб отримати пояснення, ми зателефонували до Суворовської районної адміністрації. Проте нам відмовили давати будь-які коментарі. Тож ми записалися на прийом до голови адміністрації пана Сергія Кондратюка і сподіваємося, що спілкування відбудеться. А от питання, як за малюнком розрахували бюджет проєкту, в якому вказані сталізовані колони, кам'яні сходи і багато іншого, чого ми не побачили. Грецію відчули. Туристів вже покликали. Благоустрій за майже 1,5 мільйона гривень оцінили, прогулюючись крізь всіх цих бур'янів, скрізь увесь цей бруд та сміття. Помилувалися цим неймовірним краєвидом, оцінили напис, колонаду, зону відпочинку. Проте я би вам не радила сюди приходити увечері, тільки за виключенням, якщо ви хотіли би зняти фільм «Жахіття». То тоді вам точно сюди. Світлана Довжук, Олександр Хохлов, Одеса Лайф. Курортний сезон 2021 в Одесі був напруженим, але прибутковим. Так нещодавно прозвітували у департаменті інженерного захисту. До очікуваної суми 16 мільйонів гривень з оренди місту не вистачило лише 2 мільйонів. Кажуть, що за короткий термін робили благоустрій пляжів, і особливої уваги заслуговують пляжі для людей з інвалідністю. Ми звернули увагу на поки єдиний муніципальний пляж для людей з інвалідністю, що на 11-й станції Великого Фонтану. Схоже, що на ньому добряче зекономили. Про те, що пляж для людей з інвалідністю просто необхідний, кажуть вже більше 5 років. Декілька років тому у міську цільову програму «Рівність» включили рекордну суму коштів, як для одного пляжу. Проте плани на ділянку в районі 11-ї станції Великого Фонтану були грандіозні. Виконані всі будівельні земляні роботи. І на вихідних встановлено фундамент під будівництво медпункту та туалету. Коли ви плануєте закінчити всі проєктні роботи? У разі отримання усіх коштів до кінця сезону. Екс-директор департаменту екології Віталій Денисов ще влітку 2019-го обіцяє, що до кінця сезону всі роботи завершить. На той момент вже використали 2 мільйони гривень, залишалося ще 4. І ось що, через 2 роки чиновники разом з підрядником зробили за 6 мільйонів гривень. Та як зараз виглядає пляж для людей з інвалідністю, далеко відрізняється від проєктованого. Ніяких яскравих і міцних конструкцій. Понад 6 мільйонів гривень. З милом морем? В кінці цього сезону КП «Побережжя» і управління берегозащити заявило про те, що пляж в наступному році експлуатувати в том состоянии, в котором он есть, уже невозможно. Хотя мы прекрасно понимали, что пандус мы сделали из нержавейки, чтобы коррозия моря, соленой воды его не испортила очень быстро. Мы специально закладывали террасную доску, чтобы она прослужила как минимум 5 лет, а не
два года. Мы говорили о том, что там должны быть тренажеры. Саме депутатка Лілія Леонідова була ініціаторкою проєкту, за яким виділили рекордну кількість коштів. Але ні тренажерів, ні терасного покриття після виконаних робіт тут нема. Металеві конструкції хоч і пофарбовані, та на них вже виступила іржа. Обладнання на пляжі для людей з інвалідністю, що на 11-й станції фонтану, законсервували. Ось деталі настилу зняли, аби взимку море не розбило їх хвилями. Але депутати кажуть, що такої потреби не було, якби підрядник виконав всі роботи так, як передбачав проект. На мій взгляд, сума, яка була виділена, вона не пішла на обустройство цього пляжу в частині своєї. Вона сіла десь в якихось карманах. Доказ цьому – кримінальне провадження, де згадуються ТОВ «Підводні професіонали» як виконавець робіт та керівництво Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон. Останніх запідозрили у розкраданні державних коштів. Схоже, що обидві сторони діяли професіонально, бо винних досі не покарали. Натомість в мерії чомусь хваляться не міським пляжем на 11-й станції, а приватним на Дельфіні. На замовлення управління інженерного захисту території міста розвитку узбережжя та за рахунок позабюджетних коштів на території пляжу «Дельфін», пляж «Калітон» між траверсами номер 12-13 першої черги протисувних споруд виконані заходи з облаштування інклюзивного пляжу. Слід зазначити, що вказаний інклюзивний пляж немає аналогів в Україні. Цей факт підтверджується отриманням вказаним пляжем у 2021 році відповідного міжнародного сертифікату якості «Блакитний прапор». А от на повторну реконструкцію інклюзивного пляжу на 11-й станції фонтану грошей не передбачалося. А отже, є ризик, що відпочивати людям з інвалідністю наступного літа буде ніде. Ми направимо запит на ім'я мера Геннадія Труханова з питанням, як в місті приводитимуть до ладу цей пляж. Анастасія Пивоварчук, Одеса Лайв. Що вже захоплено, бути захопленим знову не може. Якщо в Аркадії на пляжі, який вже зайнятий орендарем, з'являється паркан, то на це вже ніхто не звертає увагу. Можливо, так думають підприємці, які ведуть бізнес на узбережжі. А от оперативний штаб «Одеса Лайв» разом з активістами провів перевірку цього об'єкту. Детальніше про неї розповість Дмитро Богомолов. Ми зафіксували, що 18 жовтня в Аркадії біля нічного клубу «Ібіця» з'явився паркан вздовж майже усього пляжу. І щоб з'ясувати взагалі законність цього паркану, тому що ми знаємо, що встановлення будь-яких таких конструкцій на пляжах біля моря є незаконними, потрібно дізнаватися, які документи є. Завишки паркан майже 2,5 метри, ще на пів метра в глибину. Займає більше половини території пляжу. Хто винуватець такого банкету? Насамперед винуватець цього всього – це міська рада Одеси, тому що без її відома не відбувається нічого в принципі в Одесі, а на пляжі тим більше. Це встановлення паркану, ми бачимо, що за ним не відбуваються будівельні роботи насправді, але знову ж таки є обмеження саме одеситів та гостів міста гуляти повноцінно по території Одеси, по пляжу Одеси. Це не є нормальним і це протизаконно. Поліція цього не бачить, міська рада цього не бачить. Ось, власне, вся проблематика взаємодії саме органів місцевого самоуправління та громади. Керівництво закладу обіцяло надіслати документи, але ми досі чекаємо. У міськраді повідомили, що конструкції тимчасові через місяць будуть демонтовані. Це тимчасова сітка для проведення робіт з підготовки пляжу на осінньо-зимовий період. Дозвіл узгоджений управління інженерного захисту, встановлений для безпеки перехожих з метою запобігання травмування при проведенні робіт. У разі неусунення після закінчення терміну робіт буде демонтовано міськими службами. Строк – місяць. Одесити скаржаться, що за останні роки на пляжі в Аркадії не залишилося зони для відпочинку. Для пенсіонерів та ветеранів раніше тут були альтанки. Ці бесідки коли-то відвели в територію для пенсіонерів, інвалідів, для учасників війни, для ветеранів труда. Пенсіонери, вони тут збираються, грають карти, в доміно грають. В шахмати? Да, в шахмати. Взяли, поваляли це все, забирають цю територію. Геннадій Труханов пусть займеться цим, тому що я дзвонив на гарячу лінію, так і ніякого відповіді нету. Отже, будемо контролювати ситуацію щодо паркану в Аркадії та через місяць проінспектуємо цей пляж знову. Дмитро Богомолов, Одеса Лайф. Дрібно нашинкувати, відварити, приправити за смаком та викласти на тарілку.
Здається, це все так просто. Прийшов додому ввечері, приготував їжі та й усе. Сьогодні, 20 жовтня, в Україні офіційно відзначають День кухаря. Професіонали, які ніколи не зустрічаються віч-навіч з тими, для кого весь день майстерно творять кулінарні шедеври. Наш Дмитро Тельпіс зустрівся з однією з найвідоміших шеф-кухарів Одеси, аби зрозуміти, які ж вони віддані кулінарії люди. З ким із зірок кулінарного мистецтва зустрівся наш журналіст, що смачного вони приготували разом. Просто зараз у сюжеті. Пані Лілю, я вас спочатку вітаю з Днем кухаря. Це ваше професійне свято. Спасибо. Як святкуєте? Праздную чудесно. Вот пришла к вам в гости. Спасибо, что пригласили. И сегодня мы с вами будем готовить прекрасную закуску баклажаны в азиатском стиле. Лілія Стоянова – одна з найвідоміших шеф-кухарів Одеси і всієї країни. Починала свій кулінарний шлях як піцайоло, а вже через кілька років розробила меню для українських та закордонних ресторанів. Стала фіналісткою одного з найвідоміших кулінарних проєктів України. Зараз працює в престижному ресторані Одеси. Особисто я починаю готувати, коли мені сумно, бо колись дуже про щось думаю, про щось я замислився, я починаю там щось різати. Можна говорити про кулінарію як про таку собі терапію? В принципе, можно. Я тебе хочу сказать, что я очень часто тоже, если на кухне, у меня есть свободное время, я готовлю, я там знаю, для кого я готовлю, я включаю себе там, не знаю, музыку какую-то или какую-то передачку, просто становлюсь и начинаю готовить, без разницы что, просто наслаждаюсь и прекрасно провожу время. Аби приготувати баклажани в азійському стилі, вам знадобляться баклажани, часник, імбир, лимон, кінза, перець чилі, картопляний крохмаль, арахіс, кунжутна олія, рисовий оцет, цукор та інші спеції. Це відчуття смаку. Воно вроджене, чи його можна набути? Там ходити в ресторани, їсти якусь надсучасну кухню. Можна навчитися правильно їсти їжу? Да, на самом деле культура пищи, она присутствует. Во-первых, есть врожденное чувство вкуса, да, у многих людей, которые любят вкусно поесть, говорят, о, это вкусно, о, это невкусно, о, это классное сочетание продуктов, о, это не очень. Это во-первых. А во-вторых, культуру можно прививать. Каким образом? Это путешествуя, пробуя в хороших ресторанах хорошую еду, ходить на мастер-классы. Розпочинаємо з соусу. Аби його приготувати, на розігріту пательню наливаємо соєвий соус. Додаємо цукор, кунжутну олію та імбир. Паралельно необхідно нарізати баклажани та замочити в холодній воді з додаванням солі, аби прибрати гіркоту. Що у вас може трапитися такого дивного, поки ви працюєте, поки готуєте? Ой, да, може відбуватися що угодно. Чому? Тому що паралельно всі люди ж теж працюють. Да? Тобто посторонні звуки можуть бути. Там залітають офіціанти, які чекають свій заказ, рознервничені, тому що гость там вже требує там, в ожиданні. Зливаємо соус в пательні і починаємо смажити баклажани. Попередньо їх необхідно запанірувати у картопляному крохмалі. Після цього соус додаємо в пательню. Кажуть, що найкращі кулінари – то чоловіки. Це правда чи неправда? О, я воздержусь, звісно, від лишніх коментарів, так як в будь-якому випадку в кожній професії є положительні сторони як у мужчин, так і у жінок. Тому складно сказати, якщо ти професіонал, то насправді не важливо, мужчина ти або жінка. Готову страву викладаємо на тарілку та прикрашаємо горіхами, кінзою, перцем чилі та лимонною цедрою. Наше блюдо готово. Наші баклажани в азіатському стилі, або, можна сказати, в соусі тіріякі. Вони дуже ніжні, не віддають. Що побажаємо Спасибо. Кухарям сьогодні? Ребята, не останавливайтесь, ніколи не останавливайтесь. Совершенству нет предела, а реалізовуйте свої мечти, воплощайте їх і творіть. Навіть якщо у вас прогорає картопля зі святом. Бажаю вам інформаційно, в першу чергу, насиченого вечора. Його вам забезпечить Григорій Бладя та його гості у студії. У продовженні нашого денного лайву їх компанії вас і лишають. Це були великі новини. Бережіть себе і на все добре.